Сьогодні говоримо про найбільший екологічний рух України, про те, які виклики сьогодні стоять в екологічній сфері перед Україною. В проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І поруч зі мною сьогодні лідерка найбільшого екоруху в Україні «Let's do it Ukraine» Юлія Мархель. Пані Юля, вітаю вас. Доброго дня. І для самого початку, взагалі, от я думаю, можливо, дуже багато людей чули взагалі існування такої організації, як Let's Do It World, і ви є представником, можна сказати, оцієї світової організації, або якраз я вас хотів запитати. Я вам скажу, я навіть співзасновник цієї світової організації. От. Так пощастило Україні, що один із співзасновників найбільшого руху у світі на сьогоднішній день є тут. От. І ми є частиною всесвітнього руху Let's Do It. Коли створювався Let's Do It, насправді ми спочатку були неформальним рухом, потім зрозуміли, що нам пора вже реєструватися, тому що нас занадто багато. І на сьогодні дійсно це найшвидкоростущий рух у світі за рейтингом Організації Об'єднаних Націй, акредитований партнер Організації Об'єднаних Націй в екопрограмах. І ми є представлені, на секундочку, 196 країн у світі, 75 мільйонів активістів. Тому ці люди всі об'єдналися для того, щоб формувати культуру чистоти, правильного поводження з відходами, дбати про довкілля. І найголовніше те, що нас об'єднало, це проблема зі сміттям. Тому що, як виявилося, навіть елементарно Португалія сортує і переробляє 97% з гаком, да? Вони два не переробляють, але в них немає культури чистоти. Швеція, кронпринцеса Вікторія Шведська щороку виходить на Всесвітній день прибирання. Князь Монако виходить на Всесвітній день прибирання. Тобто, люди добрі, що сталося, да? Такі прогресивні якісь історії, які пов'язані з екологією, і ми нібито бачимо їх у рейтингах, але нас всіх об'єднує те, що в нас у українців, у людей світу немає культури поводження з відходами. І сміття, воно стало нашою такою проблемою глобальною на сьогоднішній день, тому що кожен там, наприклад, українець і киянин приносить додому приблизно 300 кілограмів сміття на рік. Все це сміття, воно в кращому випадку йде на сміттєзвалище, в гіршому воно просто потрапляє в якісь лісосмуги. Але наше завдання – об'єднатися, зробити так, щоб сміття було менше. Тому відповідальність кожного громадянина лягає на наші плечі, а ми вже як організація пробуємо робити просвітницькі заходи, роз'яснювати, що, наприклад, недопалки, які ми викидаємо на кожній зупинці, просто навіть в Києві, і робимо клумби такими великими попільничками, ви це, напевно, теж помітили, да? Так. Вони не розкладаються, вони перегнивають, тобто вони не перегнивають, вони розкладаються 3 роки, а потім ми цим дихаємо, потім з'являється рак, активізовуються ракові клітини, тобто, і це насправді, це 3 роки мінімум, а зараз кажуть наші, як кажуть, компанії, які виробляють, да, вони кажуть, 3-12. Тобто 3-12 років цей недопалок розкладається і потім... Ну, я, можливо, не дуже розуміюсь от в екології, взагалі в сфері, але, наскільки я пам'ятаю, там дуже багато є різних відходів, які і до 50, і 60 років навіть розпадаються, і це велика проблема. І до 500, і до 1000. От я пам'ятаю, що там дуже великі цифри навіть є. Хотів би відразу уточнити, от ви говорите про Португалію, 97% відходів це вони перероблюють. Перероблюють. Давайте порівнювати з Україною, наскільки ми... У нас максимум 3 переробляється. Тобто навпаки якраз. Навпаки. Тобто нам є на чим працювати, і насправді ми застрягли на цій історії, тому що нібито в 2018-му нам навіть дали стратегію поводження з відходами, ніби і закон запрацював, ніби і пакети в нас навіть екоторба за екоторбами, тепер а не пакет з пакетами на кухні, да? Ну є таке. Тобто ми десь йдемо в правильному напрямку, але дуже повільно, тому що в нас війна повномасштабна в Україні, вона активізувала такий беззворотній процес екокатастрофи. Тому що екоцид, він відбувається щодня. 250 тисяч квадратних кілометрів у нас замінованих. Це офіційні дані ще з прошлого літа, а зараз може і більше. Да? На частині території, де гаряча лінія фронту, тобто там все знищується, ви бачили. Тобто і ті території, де йде лінія фронту, їх треба ставити на прості 50-100 років і нічого там не робити. Тобто там не можуть жити люди, там не можна вирощувати їжу. От. Далі у нас кожен день літають ракети фактично над якимись містами, і навіть там, де пролітає
ракета, все одно токсичні речовини потрапляють навколишнє середовище. Тобто ми плюс ще можемо собі, крім того, що в нашій Каховська ГЕС зірвалася і зруйнувала фактично наш південь, зруйнувала екосистеми, ми собі можемо дозволити смітити, не сортувати і навіть не економити наші ресурси. Не задумуючись про те, що військові українські борються не тільки за географічну лінію, але й за всі ресурси. Пам'ятаєте, як нам ще батьки вчили? Україна має величезні запаси ресурсів. Так. Їх немає. Ми маємо зараз вберегти те, що є, відновлювати і робити все, щоб на тій території, яка в нас поки що залишилася, там, де не зруйновані екосистеми, зробити все можливе, щоб вони не зруйнувалися. Чому? Тому що еко. Я не еколог, я екологіст. Я просто активіст, в мене економічна освіта. Але еко – це наше життя, здоров'я, довголіття, це наше повітря, вода, їжа. Це наші парки, де ми відпочиваємо. Це повітря. Все, абсолютно все. І коли ми можемо собі дозволити в цій всій історії сказати, еко – це не на часі, еко – це не пріоритетно, нехай еко займається Міністерство екології або ще, або екоактивісти. Та ні, друзі. Еко – це кожен із нас. І якщо ви можете сказати, я ще занадто юний, щоб займатися еко, бо це мої батьки насмітили, та ні, любі друзі, ви коли народжуєте дитину, ви її, може вона взагалі це як активіст народився, а ви його в памперси. І це ті самі 6 тонн до першого класу, які ви відправляєте на сміттєзвалище, починаючи від їжі, памперсів і закінчуючи серветками, якими, вибачте, підтираєте дитину. От давайте, до речі, трохи пізніше ще поговоримо, окремо повернемося до питання порушення екології в Україні під час війни, взагалі, як війна впливає на екологію. Але хотів би трохи, можливо, трохи переможного, мабуть, додати нашій розмові. Взагалі, от, якщо говорити, ну давайте не будемо до 2014 року, а скажімо, от, до 2022 року, до повномасштабної війни, наскільки у нас, чи взагалі змінився рівень екології в Україні, наскільки, я не знаю, ці центри переробки сміття, наскільки люди стали свідоміші, наскільки навіть... Такі дрібні супермаркети, які започаткували ціну за оці одноразові пакети. І люди стали менше їх брати, тобто або без пакетів, або свої якісь багаторазові приносять. Наскільки оце якось до 22-го року у нас є якісь перемоги в екології? Давайте скажу так, екологія – це наука, тому що нас будуть дивитися 100% екологи. І екологія – це наука, це просто наука. Але в екосистемах наших вони змінилися. Перше, у нас з'явилася стратегія поводження з відходами. Друге, навіть у нас в Києві столиці, ви знаєте, встановили баки для сортування. То, що приїжджає одна машина і забирає все в одну, то ми зараз до цього повернемося, тому що мені це навіть великі начальники кажуть, я більше сортувати не буду. Я кажу, а ти знаєш чого? Чому ти зупиняєшся в сортуванні, якщо ти навіть не визначив, да, ну от коли ж ми захворіли, ми ж кажемо, то вірус, то там я там на санчатах не так катався, або ще щось. Да? Тобто ми ж знаєш першу причину, чому так сталося. Але чомусь, коли люди сортують, а потім бачать якусь перешкоду, вони зразу, все, я не буду більше цим займатися, воно мене дезмотивувало і все. Але далі ми знаємо, що у нас був закон про відміну використання одноразових пластиків. І так, великі рітейли, вони переможно йдуть до своєї мети, тобто і не використовують одноразові пластики. Але що ми бачимо на базарах? Що ми бачимо на стихійних ринках? Я вам пакет дам. Чого ти, коли тобі пропонують безкоштовний пакет, не кажеш, друзі добрі, зараз прийде поліція, 17 тисяч гривень штраф. 17 тисяч гривень штраф за те, що ти мені зараз даєш безкоштовний пакет. Ну, уточню, що штрафи інколи не зупиняють, навіть під табличкою «Торгівля заборонена». Тому що ніхто не прийшов і не штрафонув на ринку хоча б одну людину за безплатний пакет. От якби це зробили і показали навіть хоча б у вас в підкасті, я готова з вами вийти на такий рейд. Да? Але це для чого? Тому що закони робляться для того, щоб ми їх... Що? Нащо нам закони? Ну, щоб їх підтримувати. Підтримувати, так. Реалізовувати, жити. Тобто це робиться не просто тому, що це так комусь захотілося. Ні, це робиться для того, щоб спасти нашу планету. І підтримати життєдіяльність нашого міста, нашої країни і нашої планети. Тому що в якийсь момент ми пам'ятаємо, коли ці пакети висіли на кожному дереві, в кожному дворі. І ніхто їх не залазив знімати. Вони висіли, а в деяких місцях ще досі висять, да? Ще десятками років. У мене, наприклад, навіть на дачі хтось, ну так сталося, що на дереві пакети, всі знають, що щоб попасти до мене на дачу, треба повернути біля пакета. Ну, клас, да? І це незмінний показник вже багато років. Просто його дістати ніхто не може.
От і все. Тому якби тут ми можемо сказати, зміни є. Змінилася пакет з пакетами на торбу з торбами. Змінилося те, що збільшилася кількість баків. Переробні, заготівельні, перевізні підприємства по сортуванню, вони є, вони працюють. Ми про це ще будемо говорити, тому що ми створили національну мапу пунктів прийому вторинної сировини. Але ми закликаємо кожного українця, який знає, де є пункт прийому, не колокольчик, не, ну, тобто станція, в яку ти можеш прийти, і там є фізична людина, і тобі дадуть кешбек. От це треба наносити на recyclingpoints.org. Чому? Тому що тоді ми точно знаємо, що там вже не приїде машина і не викине її на сміттєзвалище. Це гарантований бізнес, тобі вже дали кешбек. Тобто, якщо тобі дали хоч одну копійку за твоє сміття, це вже бізнес. Тобто він однозначно піде кудись у фірму на переробку, да, яка займається саме з цього пункту. І тому ми, як українці, ми, як кияни, ми маємо знаходити ці пункти, різні пункти, дізнаватися, що можна здати. І тільки після цього планувати просто свої закупки для того, щоб раз на тиждень здавати це на переробку. Мало того, я знаю киян, які не мають часу для того, щоб потім ходити по пунктам, але в нас є безхатченки. І вони зробили крутезну таку... Крутезний проєкт, активітет по досягненню цілей сталого розвитку. А це що? І боротьба з бідністю, і взаємодія, і здоров'я, все. Вони беруть безхатченків, домовляються, каже, так, по понеділкам я тобі буду це виставляти, а ти, у нас є тут пункт прийому? Якщо є безхатченки, значить є і пункти прийому, повірте мені. Тобто це так, перший показник. Вони якраз от... Вони і є нашими, як кажуть, екоактивістами, які 100% зацікавлені в тому, щоб ти вдома сортував. І якщо ти розчарований тим колокольчиком, які приїхали, забрали просто на сміттєзвалище в одну машину, не зупиняйся сортувати. Або знайди пункт і здавай сам, і буде тобі кешбек. До речі, це хороша історія, тому що крайній раз, коли я здала на 112 гривень, і це класний донат насправді, тому що це сміття не хочеш собі на шоколадку, зроби щось хороше для нашої країни, підтримай хлопців, дівчат на фронті, да? Допоможи притулкам для тварин, їм теж треба якось їх цих тваринок підтримати. Київ, до речі, дуже великий хост для тварин із фронту. І ми це знаємо, да? Тобто, тому якби сортувати це не тільки легко, і не треба для цього ходити на спецкурси. Це, можна сказати, як кажуть, на вітер час. Чому? Тому що ти можеш сортувати тільки те, що приймає твій пункт, те, що ти здаси. А де от можна швидко навчитися сортувати? От, якщо люди заходите говорять, на recyclingpoints.org, ми всі частини вам написали, що просто людина кожна має знати, але насправді вам скажуть, що ви можете здати виключно на вашому найближчому пункті. Тому ви дізнаєтеся, що там, а там просто потім здаєте це на переробку і плануєте свої закупки. І от продовжуючи, якраз вже згадали трохи про один з проєктів, це мапа пунктів переробки вторинного сировини. Правильно ж сказав? Національна мапа пунктів прийому вторинної сировини. От розкажіть детальніше, це, я так розумію, так само можна на сайті знайти. І взагалі, як вона працює, як можна знайти от найближчі або той найближчий, де конкретно певні матеріали? Там є мапа, моніторить її волонтерка наша, киянка, до речі, абсолютно безкоштовно. На сьогоднішній день мапа вже 2 роки працює силами волонтерів. Ми навіть на домін і хостинг скидуємося. От. Тому її волонтери моніторять після роботи, після навчання. Не з'являється пункт одразу, тобто ви її подаєте заявку, а потім чекаєте день-два, тому що ми телефонуємо на станцію, туди питаємо, чи дійсно вони там є. Це дуже важливо, щоб кожен громадянин міг додзвонитися. Я сама на Оболоні жила і пам'ятаю, коли я не мала змоги дзвонити, не було такої мапи, чому вона навіть з'явилася. Да? Коли ти приїжджаєш в один пункт, він закритий, наступний моніториш, він теж закритий, а на третій приїжджаєш, дядько каже, слухайте, походу в мене корона, я закриваюся, я вас нічого не прийму. І ти стоїш, тобі на роботу, в тебе 2 баули, які ти сортував рік, на тебе дивиться чоловік там, да, і каже, і викидай його. Я кажу, я не можу. Я не можу. І якщо в мене, екоактивіста, така проблема, то що казати звичайним людям, які цілують замки, да, тобто і зараз тим паче тривога, світло, ну, різні фактори, які, да, сприяють. Ну, і це, до речі, такий фактор, коли воно закрито, то можна взагалі кинути тому і сортуватися. На мапі ми обов'язково просимо, тобто ви знайшли пункт, поділіться цим в соціальних мережах, відмічайте Let's Do It Ukraine, тобто ви знайшли пункт, намічайте його, волонтери його промоніторять, якщо не з'явився, можете до мене дозвонитися, я є завжди в соціальних мережах. От, і далі він з'являється, і інші люди теж можуть до нього додзвонитися, розумієте? Тому що ти вже побачив, о, на моєму районі є.
І це класно, ти можеш туди йти, або зателефонувати, ви дійсно приймете в мене пляшки завтра зранку, да, дійсно. От. Або якщо вони завтра не працюють, вони скажуть, у нас ще один такий пункт знаходиться отут, якщо зручно, прийдіть тут, або приходьте післязавтра. І це дуже працює, тобто це і є національна мапа, тому що її фактично формує ціла нація. От. Їх там небагато, до 400 пунктів зараз, які ми дійсно опрацювали і знайшли, але ці малі підприємці. Дуже часто це дуже малі підприємці, вони чекають на нас, вони чекають на ваш дзвінок і дійсно чекають. У нас багато підприємств, заводів, які переробляють в Україні. І переробляють навіть ті ж самі сміттєві пакети в Україні, вони там на 60% створені з перероблених пластиків, які збираються в Україні, друзі. Тобто, туалетний папір, ми пам'ятаємо, чого його не вистачає? Та тому, що ми макулатуру не здаємо, друзі, житомирські, обуховські, вони закуповують вторинну сировину, за кордоном, щоб зробити нам туалетний папір. От, будемо газетами підтиратися, як кажуть, да, як старі добрі часи наших дідусів і бабусь, якщо ми не будемо здавати ось це на переробку. Розумієте? Тому якби тут, знову ж таки, наші ресурси залежать виключно від нас і те, що ми будемо мати в кінці. І важливо, тобто, в першу чергу, це сортувати, здавати на переробку, користуватися багаторазовим, наскільки це можливо, да? Тобто для того, щоб економити, і заощаджувати ту ж саму електроенергію, воду, тобто все, чого насправді в нас не вистачає на сьогоднішній день, навіть маючи ті потужності, які є в Україні. Це було запитання? От зараз. Ні, це риторичний? Це риторична історія. Ну, тобто, до речі, от скажу з власного досвіду, що не вистачає інколи от внутрішнього такого посилу, щоб це зробити. Інколи можна говорити на час, на сили, на нерозуміння, на незнання. Немає місця, я живу в одній кімнаті. Так, однокімнатна квартира, де немає місця, де зберігати. Стандарт. Так само, це аналогічно. От, ну, я дуже багато таких от думок чую і сам розумію, що я максимально не сортую сміття. Те, яке б я міг сортувати, це от я зізнаюся. Все, наступний раз я до вас не прийду, якщо ви не зробите фотозвіт. Але я сортую, тобто є певні фракції, які ви скидаєте. Певні фракції, так, які я сортую, тому що там є домовленості, хто їх забирає, наприклад, тобто навіть не виношу, тому що ну, є такі обставини. От, тому отут якраз щодо цього хотів би перейти трохи на інші проекти. Якщо вже людина от повністю оцей от домашній побут вже повністю сортує, от це все відбувається, знає куди носити, це все налагоджено. Щодо Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day. Якщо йти далі, це як такий я хочу назвати як наступний етап, якщо ти вже собі от екологічно так от максимально допоміг. Я би сказала, що перший етап. Я би сказала, що навіть перший. Цього треба починати. Не смітити і почистити все, що ми засмітили, це перший етап. Тому що завжди, як кажуть, на суботник було легше прийти, да, а на толоку легше, ніж сортувати цілий рік. От. І як багато кажуть, людей стартують саме з Всесвітнього дня прибирання або звичайних толок, які там робляться навесні на місячник благоустрою, да, тобто, тому що вони там вже бачать, що вони не одні, є їхні однодумці, вони там комунікують, говорять про різні можливості. Комунікувати – це дуже важливо. А якщо взяти про домашній побут, ми ще не все зробили, тому що насправді в нас йде війна, і ваші ресурси, які маєте кожен, вони корисні іншим. Тобто, якщо в мене дві ковтинки, я можу одну здати на благодійний хаб, да, тому що в нас досі є переселенці. В нас кожен день приїжджають нові люди, тому що вони втрачають будівлі. Навіть внутрі нашого міста ми це побачили по останнім, да, останнім тижням, останнім дням. І це, ну, війна, вона тут. І ложки, якими ми не користуємося, посуд, якими ми не користуємося, постільна білизна, якою ми не користуємося, 10 рушників, на що вони у вас лежать, ви користуєтеся 4, насправді, тобто на що ви захаращуєте, звільняйте свої простори, давайте радість іншим. Тобто іноді ваша кружка стане щастям для якоїсь дитини, яка приїде зараз з лінії фронту, якої нічого немає і все зруйновано. Тому подивіться, тобто зробити прибирання, от ми завжди такі активності робимо до Всесвітнього дня прибирання, але це не привід для того, щоб чекати цілу ось до осені. Да? Тобто зробіть зараз прибирання, ви зараз будете прибирати гардероб, змінювати зимний на літній. Да? Віддайте те, що чим ви не користувалися декілька років. Так дуже часто буває, знаєте, з полки на полку, на кухні, так, у ванні, ти перекладаєш,
ну не люблю я той гель для душа, да? Ну от мені його подарували, я його не люблю. Так віддай його, подаруй його. Виникає питання, куди віддати? Якщо от немає особистих там знайомств, кому... Якщо ви хочете напряму відправити, ми скажемо, куди відправляти. Тобто є багато родин, які чекаються. Якщо ви хочете відправити на південь, ми можемо прийняти це в гуманітарному хабі Let's Do It Ukraine. Якщо треба Слав'янськ, Краматорськ, тобто Донецький регіон, у нас є волонтери, які постійно їздять вдовж лінії фронту, навідують людей, які залишилися дуже поруч, але не мають можливості виїхати. У нас є хаб у Харкові, тобто навіть Let's Do It Ukraine може це прийняти. Є інші хаби так само, інші волонтери, які ви не менш любите, ніж Let's Do It Ukraine. Тому головне, це просто, якщо ви не знаєте взагалі куди, зверніться до нас. Якщо, наприклад, те ж саме там пригороди наші Ірпінь, то там є Благодім, да? Там не треба нікуди відправляти, Благодім сам забезпечує, тобто комунікацію так само. Тобто є багато дружніх організацій, насправді, які можуть це прийняти. Або напряму людям прям відправляєте, або просто гуманітарний хаб, а волонтери в кожну місію підгружаються і їдуть. Ну, навіть ми от зараз робимо на півдні ліквідацію наслідків повені, досі робимо, працюємо. То ми, коли їдемо, ми заїжджаємо в села, які повністю були зруйновані, але там залишається 20-30 родин, і ми завжди стараємося їжу, одяг, щось загрузити ще більше в машину, щоб пустими не їхати, і заїхати в сторону для того, щоб людям трошечки допомогти. Тому що дуже часто в нас є багато населених пунктів, до яких дороги немає. Тобто єдина надія насправді на волонтерів, тому що вони не є пріоритетними, то туди ніколи не зійдуть міжнародні фонди, бо там не можна попіаритися, як кажуть, да, вони, ну, тобто по різним причинам, вони дуже небезпечні, туди не доїжджає ніхто. От, вони самі по собі живуть, а там в полі десь і все. Тобто і виживають як можуть. Тому участь кожного громадянина, ми є одна велика українська родина. Ми є київська родина, українська родина. Ми маємо підтримувати один одного. Того поприбирали, а на Всесвітній день прибирання, до речі, який буде в цьому році 20 вересня, і ну і продовжиться там 20-21 вересня, фактично, ми зробимо. Того ви виходите на прибирання, але ви і влітку не смітите, і навесні виходите на прибирання. Чому? Тому що парки, які залишилися, сквери, які залишилися, озера, які залишилися, це дуже маленький шматочок землі, де ми можемо відпочити після усього великого робочого дня, великого робочого тижня, де відпочивають наші діти, немає чужих дітей. Є наші діти, діти з нашого подвір'я, діти з нашого району. Тому нам потрібно постійно підтримувати чистоту і не надіятися на комунальників. Комунальники, у них є ще дуже багато завдань. Вони б так би нам, як кажуть, дерева побілили б, якісь краще б зробили ці клумби і тому подібне. Вони просто іноді за нами не встигають прибирати навіть. Тому що ми смітимо. А в нас в столиці, наприклад, дуже багато і баків для сортування, і баків для того, щоб просто сміття не потрапляло в навколишнє середовище. І, до речі, сміття – це велика небезпека. Тому що маленька дитина може, наприклад, поранитися, або наш хатній улюбленець може щось з'їсти не те і померти. Тому отут ми маємо бути відповідальними, не смітити і підтримувати чистоту. І якщо ми бачимо, що хтось принципово викидає бички з вікна або з машини, да, навіть наші друзі, наші родичі, ми не можемо змінити весь світ. Ми можемо запропонувати альтернативу, сказати: «Альо, автомобіліст, у тебе є попільничка в машині, вже, ну, це сучасний світ, не роби того». Да? Або збери ще мільйон бичків вмісто того, да, що ти викинув. І тоді людина буде задумуватися, тому що люди дуже часто смітять на рівні автоматизму. От нам треба цей автоматизм зробити трошечки інакшим. Ну, така сама освіта має бути і треба впливати на людей. Власне, залишається дуже мало часу вже, а ще стільки запитань. Давайте, якщо коротко, про те, як війна вплинула взагалі на екологічну систему України, наскільки це... Я чув різні думки, особливо коли говорять, що сотні років нам потім справлятися з екологічною системою після війни треба. І так само ситуація там, наприклад, після Першої світової багато ще регіонів залишилися нерозміновані в європейських країнах. І таке саме може очікувати Україну. Ваші прогнози? Вже є так само, да. Відновитися після Каховської ГЕС нам треба 50-70 років. Це навіть не ліквідувати наслідки. Тобто те, що там пліснява, те, що там миш'як у воді і в землі, і ґрунт забруднений, я особисто їжу, да, роблю свої дослідження, тобто разом з науковцями, для того, щоб моніторити, що сталося на півдні, то в нас земля не фільтрує в деяких регіонах абсолютно. Тобто, бо ти береш показник з річки через 100 метрів у колодязі, через 100 метрів у скважині,
а показник один той самий. Тобто миш'як перевищує, наприклад, там на якісь відсотки. І ти розумієш, що коли вже пройшло 7 місяців, а в тебе земля не фільтрує, то вона настільки заражена, що її, правда, треба ставити на простій. Тому питання, що ми їмо, що ми п'ємо і куди ми їдемо в одеський регіон купатися з дітками влітку або посидіти. Я не купаюся, я просто дихаю свіжим повітрям. Яким повітрям ви дихаєте? Воно нікуди не ділося. Мільйони якихось тонн токсичних речовин потрапляють в навколишнє середовище. Але якщо ти знаєш, що туди потрапило реально токсичні метали, потрапили величезні забруднювачі, яким треба навіть просто, щоб розкластися, просто десь от розкластися, розчинитися 10, 12, 15 років, ти свідомо їдеш, купаєшся в морі, їси з того моря рибу, і сам собі вкорочуєш віку. Тому моє завдання, як активіста, просто розказати вам, що сталося. А як ви будете дивитися, да, це як курці, тобто, як ви будете з цим жити, це вже ваші проблеми, тому що я не можу вплинути на вашу свідомість, ну, так сказати, от все, не роби цього, і ти не робиш. От, так мені хочеться, щоб українці вберегли цей склад. Вберегти склад під час війни, це означає вберегти кожного українця. І як казала моя мама, якщо ти сам себе берегти не будеш, ніхто тебе не вбереже. Тому не відкривати вікна, коли вам говорять, що повітря забруднене, треба не відкривати. Не відкривати вікна, коли йде обстріл, ти знімаєш. Оце, по-перше, знімати не можна, по-друге, зачини. Тому що в нас була така історія, коли військова частина, яку ракети влучали, токсичні речовини потрапили в повітря, і всі у військовій частині взагалі на хвилин 12-15, здається, втратили свідомість. А в нас люди біжать уже, бачу, вже ракета полетіла і знімають. Не можна, кожна ракета, кожна є небезпечною для здоров'я людини. Взагалі туди мають приходити спочатку обеззаражувати, а потім тільки ну, фіксувати наслідки, працювати поліція і всі, хто фіксують наслідки оці злочини. Потім приїжджають спецслужби, потім це все потрапляє на спеціальні підприємства, де це розбирають, що можна використати далі, використовувати далі, а далі воно їде на спеціальний полігон, де його захоронюють спеціально. Спеціальний полігон, не просто небо в посадки, ні, спеціальний полігон. Тому війна дуже вплинула. І тут тільки розуміння того, що кожен, хто нас побачить і почує, будь ласка, побачите і почуйте. Не дивіться телевізор і кажуть, і не слухайте радіо просто так. Зробіть свій внесок. Піклуйтеся про себе, піклуйтеся про свою родину. Ви не для мене це робите, не для лицдуєте, не для мера Києва, хто б там він не був, да-да. Тобто, хто наступний мером буде. Нам з цим жити багато років. І на превеликий жаль, ні я, ні ви, навіть, можливо, не наші діти, не побачать чистої, красивої, гарної, квітучої України, в якій класні, чисті ресурси, там, де можна безпечно сходити в парк або в ліс, купатися безпечно в морі і в річці і їсти нашу їжу, нашу рибу, наше все, що ми вирощуємо. Розумієте? Тобто ми з вами цього не застанемо. Тому знищити ми не маємо ніякого права. Тобто, тому ми маємо взяти на себе відповідальність і жити дійсно екологічно. А проєктів їх вистачає. Ми взагалі всіх запрошуємо до себе в команду, тому що в нас і є ідея. От, ми хочемо об'єднати всіх людей. І неважливо, ти був раніше в екорусі, чи ти сортуєш, чи ні. Ти почав з екоторби і ти вже молодець. Тобто ми такі не зашкварні екоактивісти. От. А головне з чогось почати, ми запрошуємо всіх експертів, на кого б ви не навчалися, особливо студентів, до речі, які можуть проходити і практику в нас, і писати дипломні, магістерські, навіть докторські дисертації на основі нашої діяльності писали, досліджувати разом з науковцями. Це дуже цікаво. І кожна професія зараз на вагу золота. І тим паче, якщо ви ще не знаєте, яка ваша професія, ви хочете дізнатися, як це працює, це теж до нас. От. І отут, коли ми об'єднаємо, зробимо таке професійне волонтерство навколо нашої екосистеми і спробуємо зберегти разом те, що маємо, і відновити те, що зруйновано, тільки тоді в нас буде, як кажуть, сформована культура, екокультура в Україні, відновляться екосистеми, ось, і ми зможемо безпечно перебувати тут, на цій території. От. І, до речі, до українців і киян за кордоном. У довкілля немає кордонів. Те, що стається в Україні через повітря і воду, через 5, 10, 12, 15 годин буде у вас трошечки в меншій кількості, але якщо ви можете балансувати екосистеми там, де ви знаходитесь в інших містах, в інших країнах, будь ласка, робіть це. Висаджуйте дерева, прибирайте, сортуйте, здавайте на переробку. Тому що якщо у нас
іде від нас негативна історія в сторону навколишнього середовища, то від вас до нас можна збалансувати. Ось, і у вас набагато більше можливостей, ніж у нас недоспаних тут. Тому тут важливо, щоб кожен українець до цього долучався. Дякую вам. От єдине додам, що розумію, що треба всім долучатися для того, щоб оцей час чистої планети нам все-таки приближати, щоб воно було все швидше і швидше. Нагадаю, це була лідерка всеукраїнського найбільшого екоруху в Україні «Let's do it Ukraine» Юлія Мархель. Мене звати Ярослав Федоренко. Це проект «Третій сектор». Залишайтеся на Київ-ФМ.